16-та година, ми знаходимося в українському домі. Перемога у ці хвилини, тут розпочинається день кар'єри. За словами організатора Юрія Королишина, зараз тут є 100 учасників, які зареєструвалися. Організатор Дня кар'єри Юрій Королишин ділить учасників на 7 груп. Кожна група поїде до 3 організацій, серед яких є тернопільські підприємства, IT-компанії, готельно-ресторанні комплекси та громадські організації, щоб побачити, як працюють люди та визначити, чи варто обирати певну професію. За кожною групою закріплений волонтер, який її супроводжує. Один із них – Юрій Мішуткін. Веде свою групу до автобуса, який повезе учасників на екскурсії. Ми їх веземо в громадські організації на екскурсію, в такій як коаліція ГО, молодіжний центр та Урбан Т. Кожна екскурсія буде проходити по 20 хвилин. Я знаю, що нас везуть на екскурсію громадськими організаціями. Це, я думаю, доволі цікаво. Я є студентом-політологом першого курсу, і для мене взагалі тема громадських організацій є дуже цікавою. Я хочу дізнатися, як все організовується, як усе працює. Учасники Дня кар'єри заходять до приміщення коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Це керівник секретаріату коаліції Марія Іщенко. Розповідає, яку роль виконують члени ради коаліції. Представляють коаліцію публічно на різних заходах, подіях, конференціях. Окрім цього, рада обирає секретаріат, тобто виконавчий орган. Після того, як члени коаліції розповіли про свою роботу, учасники Дня кар'єри запитували їх про те, що цікавить. Чи можливо є якесь, ну так мовити, протиріччя з міською владою? Наприклад, ви хочете запомогти якийсь проект, так, може, там якесь певне положення, там документи. Чи є таке, що вам може сказати ні, нам зараз цього не потрібно, чи, наприклад, ми не можемо кинути ресурси на це? Звичайно, що спочатку влада до нас і придивлялася, і десь, можливо, казала, що ні, цього ніколи не буде. Але згодом ми хочемо показати владі міста, що ми хочемо бути партнерами, в принципі. Далі учасники їдуть до громадської організації «Тернопільський молодіжний центр». Керівник організації Юрій Королишин розповів, що роблять члени цієї організації. Зазвичай, якщо це працює якась команда над якимось проектом, це там зустрічі, там один раз на тиждень, де з командою говорять якісь певні речі. Звісно, що кожен член команди відповідальний за певну роль. Там хтось відповідальний за маркетинг, за пошук людей, хтось відповідальний за пошук місця проведення, хтось відповідальний за пошук партнерів. Всі цим займаються в команді і працюють з цього там буквально кілька годин на день для того, щоб зробити цей проект. Зараз наразі молодіжний центр. Там було дуже гарно сказано. 500 фон. Я хотіла б стати громадським активістом. Я хочу долучитися взагалі до суспільного життя нашого міста. З представником громадської ініціативи «Урбан Т» Анастасією Джулою учасники Дня кар'єри зустрілися у сквері волонтерів імені Віктора Гурняка, до створення якого і долучилися члени цієї ініціативи. Анастасія Джула розповіла, що зробила з колегами для створення цього скверу. Ми робили ескізну пропозицію. Ми запропонували тут зробити фотовиставку. Там є стенди і там виставлені його роботи. Також запропонували зробити таку невелику лекційну зону. Учасниця Дня кар'єри Христина Фірман каже, робота у цій ініціативі її зацікавила. Ця робота – це заслуговує великої поваги. І так, я думаю, я би хотіла, бо кожна людина має постаратися приносити якусь користь в суспільство. Ірина Терлюк, Марта Журовель. Новини на Суспільному. Тернопіль.